Ерефія така Ерефія. Кремль, який постійно кричить, що в Україні ущемляють рускоязичних, своїх же рускоязичних безжалісно репресує та садить за грати за будь-які прояви інакомислення. І ось знову прилетіли подвійні стандарти за Парібріка. Очільник Генерального штабу Росії Валерій Герасимов заявив, що повідомлення про вторгнення Росії в Україну неправдиві, і додав. Країни НАТО приділяють забагато уваги до переміщення військ на території Російської Федерації. Передислокація підрозділів у ході бойової підготовки – це буденна практика для Збройних сил будь-якої держави. Військова діяльність здійснюється на національній території, і про неї не потрібно сповіщувати. Натомість керівника російського генштабу дуже хвилює те, що відбувається не на території їхньої імперії. Україна, за їхніми даними, застосовує на Донбасі зброю, надану країнами НАТО. Зокрема, американські протитанкові комплекси «Джавелін» і турецькі бойові дрони «Байрактар». Це може призвести до провокацій, які російським військовим доведеться призупиняти. Тобто концентрація майже 200 тисяч російських військових на нашому кордоні нікого цікавити не повинна. А от те, що відбувається в Україні, дуже бентежить сусідську імперію. Мене звати Ігор Гаврищак, це Вість.ua, і давайте ми з вами поділимось, чим живе Україна зсередини. Медведчук знайшов символізм у числі 70. Діти підуть в українську політику. Майже три століття українці не знаходять собі місця, шукаючи скарби Павла Полуботка. Подейкують, що коли гетьмана ув'язнили в Петропавловській фортеці, він хутко передав усі свої скарби, а це 200 тисяч золотих монет, банку на Британських островах. Тому з 1723 року не лише українці намагаються відрити ці золоті скарби. Але якщо скарби Павла не можуть знайти, то принаймні скарб Віктора нарили. Українська мова настільки багата, що навіть на фейковому конкурсі з милозвучності може посісти друге місце. Чого вартий незлічений синонімічний ряд. Смачна бульба, мандебурка, картопля, біб. Така різна і водночас така українська мова. Наприклад, мало хто знає, але лише в українській мові слово «медведчук» є синонімом до слова «аскет». Мені очень хочеться розказати вообще всьому миру, какая ми простая, класная сім'я. Принаймні, у цьому переконує нас кума Путіна. То ми довольствуємося малим. Хто нас знає, у нас все просто. Але, схоже, причина аскези ОПЗ-жопника трішки інша. У Медведчука виявили незадекларованого майна на понад 73 мільйони гривень на ЗК. Ова, бути такого не може, щоб найчесніший опозиціонер країни щось та й приховував, але з іншого боку... Це закон природи. Бо ведмеді, впадаючи в сплячку, запасаються звичайним жиром, а медведі повинні запасатись жиром грошовим. Хоча ні, кому, як не куму Путіну, знати все про опалювальний сезон. Енергетичний кризис, він не надвігається, він наступив. І оскільки палити не буде чим, треба методом Ескобара грітись. Ну бо... Божа благодать сама шуби в шубосховищі ОПЗ-жоперів не нагріє. Тільки бентежить сама гривнево-мільйонна сума. 73! Очевидно, що Медведчук вірить, 73 – то фартове число, як підтримка Зеленського на виборах. І як ролик, записаний на стадіоні. Це правда. Це не монтаж. Це не фейк. Подивіться, який сектор. 73! Тільки тут все з точністю до навпаки може вийти. Бо після народження в Росії куди повернулось сімейство ОПЗ-жопера? У середині 60-х сім'я Медведчуків залишила Сибір і переїхала до села Корнен Житомирської області. А що ж на Житомирщині є такого цікавого? Райківська виправна колонія номер 73. Село Райки Бердичівського району Житомирської області. От схоже, туди й веде пророче число 73 кума Путіна. Ще недавно більшість українських політиків була членами комуністичної партії. Ті, хто молодші – комсомолу, ще менші – бігали в піонерах і жовтенятах. Але зараз усі бачать себе щонайменше герцогами та графинями. Ні, звісно, по рівню доходів чи умовах проживання порівняння цілком адекватне. Декому з наших їхні графи ще позаздрити можуть. Одного бракує, аби відразу після народження дитинчаті якісь
титул був барон Житомирський, скажімо, чи хоча б мер Броварівський. Але все це можна виправити. Все, що є в українській політиці, перед тим випробовувалося на телебаченні. Наприклад, було колись таке шоу «Вагітна у 16». Нещодавно його переглянули депутати і подумали, якщо вони в 16 можуть народити дитину, то чому б їм не народжувати закони? Депутати пропонують дозволити участь у політиці із 16 років. Стосовно голосування все зрозуміло. Замість гречки купуєш цукерки. Ну, бо дорослі українські виборці настільки зневірилися, що в казки повірять хіба що діти. А от стосовно права обиратися, то Україна може стати чи не першою у світі, де обиратимуть 16-річних депутатів чи мерів. До слова, зараз в Україні запровадили 12-річну середню освіту – до 18. Тому після 9 класу перед юнацтвом постане вибір – іти в 10 клас чи в політику. З групша можна й поєднувати. Чому не був на хімії? Там якраз сесія міськради була, ніяк не міг. Звісно, неповнолітнім дозвіл балотуватися даватимуть батьки. Вони ж і возитимуть новоспечених мерів на роботу. Права ж лише з 18. І, до речі, всі розуміють, що на 16 роках справа не закінчиться. Чому не в 12? Чи в 10 років, врешті-решт? На зміну країні смартфонів прийде країна в тік-току. Адже ж недаремно Володимир Олександрович отакі звернення записував. Тож новий актив партії замість того зашквареного. Та й попередники не відставали. І знаєте, як його звати? Ні, його звати Арсеній. Гройсман собі нового Арсенія підшукав ще кращого, ніж там той. Зрештою, тут і шукати не потрібно, бо деякі діти не підходять. Ми отримуємо дітей дуже низької якості. А дітей високої якості навчили на горшок і відразу в раду. Так, малюки інколи колупаються в носі. Не зовсім уміють вести себе в публічних місцях чи навіть б'ються. Хоча... З іншого боку, діти несудимі. Не гасають п'яні за кермом, не мають офшорів. А може так статися, що після голосування за політичну педофілію народ різниці навіть не помітить. Приймуть потрібні закони. Одним словом, гірше не буде. Віталій Кличко любить суперечити самому собі. У травні заявляв, що проїзд у громадському транспорті вище 20-25 гривень не підніметься. А вже в листопаді КМДА вирішила, що він таки буде 20 гривень. Це призвело до мітингів під Київрадою. В підсумку градоначальник столиці заявив, що принаймні до кінця опалювального сезону все залишиться як є. Та чи то Віталій Володимирович почав неуважно дивитись у завтрашній день, чи щось наплутав, але нещодавно поставив під сумнів своє ж рішення? Схоже, Кличко для своїх помічників є не лише начальником, а й прикладом для наслідування. Бо не стали працівники КМДА просто так пробувати себе там, де екс-боксер зробив собі ім'я. Ось, до прикладу, Володимир Слончак. У 2020 році столичний депутат від «Батьківщини» обіймав посаду заступника пана Віталія, але до того часу, поки не відправився на пошуки спаринг-партнера. Заступник Кличка накинувся на патрульних за зауваження. Одного госпіталізували. Паспорт достаньте, будь ласка. Мій паспорт. Напад на поліцейського ще й в стані алкогольного сп'яніння – злочин тяжкий, і за нього може світити 5 років позбавлення волі. Не дивно, що після інциденту у чиновника почались проблеми. Я звільнив заступника Володимира Слончака. Трапилась ця історія ще минулого року. Слончака відправили під домашній арешт, і, можливо, про цього екс-чинушу би усі забули, але... Кличко нагородив свого екс-заступника, який побив патрульних через зупинку машини. Слончака запросили на вручення відзнак депутатам різних скликань. За словами мера, кожен з 31 нагородженого отримав довіру громади, вкладав сили, знання та енергію в розвиток міста. Батя, я стараюсь. І отримати грамоту чи не депутат міськради від того, хто його звільнив з відповідальної посади, міг з кількох причин. Дивлячись на те, скільки замів свого часу оточували Володимировича... У мене є 2 заступника. 4 з яких... Потік кадрів у КМДА не менш потужний, ніж у Кабміні. І Кличко просто забув, що Слончак колись на нього працював. Та якщо з уст політика деколи лунають подібні заяви... Кличко пообіцяв посипати дороги снігом під час снігопаду. Інтересно. Цілком можливо, що титулований спортсмен у минулому Віталій Кличко оцінив боксерські здібності колишнього підопічного. В
Ви ж пригадуйте, шукайте нас в телеграм-каналі і підписуйтесь на YouTube-ресурс «Вісті». Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.